Доброго дня, миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш випуск новин. Обласне комунальне підприємство «Миколаївський міжнародний аеропорт» отримало сертифікат авіаційної безпеки. Про це йдеться на офіційній сторінці Facebook. Документ підтверджує здатність підприємства забезпечувати належний рівень захисту цивільної авіації від актів незаконного втручання та відповідність служби авіаційної безпеки підприємства вимогам законодавства України в цій сфері. Сертифікат не підлягає передачі і дійсний до 17 листопада 2018 року. А на сході України не вщухають ворожі атаки. Особливо активно бойовики порушують мирні домовленості вночі, повідомляють у штабі АТО. Збройні формування продовжують обстріли майже на всіх напрямках. На Луганському напрямку епіцентром бойового протистояння стала Світлодарська дуга. Ворог з невеликими перервами близько 3 годин обстрілював наші оборонні укріплення з 82-мм мінометів, гранатометів, кулеметів та озброєння БМП на підступах до Луганського. Загалом було випущено понад 90 мін. Також проросійські найманці не припиняли провокувати наших військових зі стрілецької зброї, особливо в районі Кримського. На Донецькому напрямку найбільш неспокійно на Приазов'ї. Грубо порушуючи мінські домовленості, ворог застосував артилерію калібру 152 мм поблизу Водяного. Зі 120-мм мінометів бив по захисниках Павлополя і Широкиного. Під гранатометний вогонь потрапили опорні пункти біля Новотроїцького, а під кінець доби обстріл з великокаліберних кулеметів витримали захисники Старогнатівки. Загалом протягом доби окупанти 22 рази порушили режим тиші. Ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вперше організували зустріч військових психологів з капеланом ВПС США. Доктор Роберт Гікс розповів, що таке моральна травма війни, внаслідок чого вона з'являється та як допомогти військовослужбовцю впоратись з нею. Повертаючись з гарячих точок, військовим складно адаптуватися у соціумі, розповідає організатор заходу Євген Мінін. Він капелан, постійно спілкується з військовими, знає, як війна вплинула на їх життя. Священнослужитель наголошує, іноді однієї відвертої розмови достатньо, щоб людина повернулася до нормального життя. Це робота психологів, це робота капеланів, це робота всього общества. Общество должно быть готово принять этих людей, которые вернулись с войны. Именно непонимание того, кто был на войне, приводит к тем трагичным случаям, которые иногда случаются. Роберт Гікс – каплан військово-повітряних сил США. Має ступінь з психології, теології та національної безпеки. Не з чуток знає, що таке війна, брав участь у бойових діях в Перській Затоці. Спеціаліст з питань травматичного стресу та релігійного екстремізму. Вважає, що допомога у подоланні наслідків війни потрібна не тільки військовим, а й їх сім'ям. Солдат очікує, що він повернеться додому та знайде дружину і дітей такими ж, як він залишив. But the nature of war, such as it is, але природа війни по суті своїй says that war changes both ends of that. Каже, що війна змінює обидві сторони. The wife and family, дружину і сім'ю, and the soldier. Також і солдата. На тренінгу Роберт Гікс розповів про свій досвід спілкування з солдатами, у яких посттравматичний стресовий розлад. Люди в цьому стані знаходяться в постійному конфлікті зі своєю совістю, розповідає психолог. Причина цього – війна. In my country, war is sometimes measured by politicians, by dollars. Що ж таке війна? Іноді в моїй країні війну зміряють кількістю потрачених доларів. The cost of war is how many dollars or how much money we've spent. Ціна війни – це скільки доларів або скільки денег ми потратили. But the real cost of war is people. Но настоящая реальная ціна – це люди. Гості заходу, військовослужбовці, уважно слухали капелана. Серед них Олексій Гаркуша. Чоловік вважає, що такі заходи варто організовувати частіше, адже це допомагає бійцям підвищити моральний дух та позбутися негативних думок про війну. Безумовно, війна дуже впливає на військовослужбовця, як і в його стосунках всередині родини своєї, як в його колективі, куди він повертається після виконання завдань. Здебільшого впливає, безумовно, негативним чином. Поза як людина повертається, багато хто вірно каже, що людина повертається іншою звідти. Людина певною мірою втрачає авторитети, якісь моральні орієнтири.
Капелан військово-повітряних сил США вже відвідав Київ, Запоріжжя, Дніпро. Миколаїв – останнє місто, де він провів тренінг. Незабаром професор психології повернеться до Сполучених Штатів. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку відбулася щорічна звітна конференція Української асоціації зоопарків та акваріумів, що обговорювало керівництво звіринців, далі у відеоматеріалі. Члени Української асоціації зоопарків та акваріумів зустрічаються на конференції четвертий рік поспіль. Мета – налагодити співпрацю та обмінятися ідеями. Ми хочемо поділитися друг з другом о тих каких-то зданиях, сооружениях, які були построєні за цей рік. Вот, обмінятися інформацією по розмноженню животних. В общем-то, чисто робоча обстановка і дуже важливо, коли люди збираються, ну, хоча б раз в год всі вместе. Серед 30 учасників конференції і генеральний директор Київського зоопарку Кирило Трантін ділиться, не пропускає жодної зустрічі з колегами і завжди повертається з новими ідеями та планами. Після конференції просто укріпляться наші зв'язки. Ми на таких конференціях завжди обговорюємо питання обміну животних, тому що зоопарки – самий простий спосіб зміни колекції – це попросити іншого зоопарка щось в себе в колекцію. Звісно, треба робити це по бартеру, щось віддати взамін. І від цього посетителі на наступний рік бачать нові експозиції. Цього разу зустріч керівників зоопарків України відбувається саме у Миколаєві не випадково, адже в установі завершилися ремонт приміщення для слонів та будівництво жирафника. Це найвисокі животні в світі. Естественно, и это уже накладывает свой отпечаток на само здание. То есть здание высокое, именно связано с тем, что такие вот жители, такие животные. У нас были и зарубежные коллеги, и они очень высоко оценили наше здание. Наступна конференція Української асоціації зоопарків та акваріумів відбудеться за рік, але звіринець, який прийматиме гостей, ще не визначили. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо цикл матеріалів про екологічні новинки, які було представлено на міжнародному ярмарку «Pol Ecosystem» у Познані. Про інноваційні технології, яких ще немає в Україні, дивіться далі. На цьому велотренажері можна скинути зайву вагу, зміцнити м'язи ніг і одночасно приготувати в блендері поживний коктейль. І для цього не потрібна електроенергія. До цього велотренажера можна прикріпити блендер. Туди кладемо інгредієнти для коктейля і починаємо крутити педалі. Завдяки спеціальному механізму, який вмонтовано біля колеса, блендер працює завдяки фізичній силі людини і енергії, яку ви витрачаєте, щоб крутити педалі. І спортово, і здорово. Тож, чим інтенсивніше проходить тренування, тим швидше приготується коктейль. А це робот на ім'я Степан. Його виготовили з речей, які викинули в смітник. Місія Степана – популяризувати на екологічному ярмарку рециклінг. Процес, завдяки якому використаним предметам дарують нове життя. Долучитися до цієї справи може кожен. Таким є і гасло фірми, що презентує на ярмарку ось цей пушкомат. Він приймає алюмінієві бляшанки, у перекладі з польської – пушки. А через 8 тижнів із використаної бляшанки виготовлять нову упаковку. Пушкомати ми встановлюємо у велолюдних місцях. Проводимо просвітницьку кампанію в навчальних закладах під час спортивних змагань і концертів. Роз'яснюємо, що рециклінг, тобто переробка відходів, це корисно і вигідно. Люди платять не за упаковку, а лише за напій. Бо чеком, який видає пушкомат, можна розрахуватися в супермаркетах. Та найголовніше – це економія природних ресурсів, які витрачають при виготовленні бляшанок. Хімічні властивості алюмінію під час переплавлення не змінюються, тому відновлений метал знову можна використовувати для виготовлення тари. Окрім того, процес утилізації бляшанок не призводить до забруднення ґрунту, повітря і води і менш енергозатратний, ніж виробництво алюмінію з бокситу. Дуже багато було показано і продемонстровано різних нових інноваційних технологій, але нам доведеться починати спочатку. А якщо говорити про роль журналістів, то нам доведеться працювати над тим, щоб змінювати свідомість людей у їхньому ставленні до того, що нам дав Господь Бог. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини.
В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували книгу «Приклади навчають». Автори – відомі миколаївські історики та краєзнавці. Нова книга Євгена та Кирила Горборових продовжує авторську серію. В ній зібрані нариси про історичні моменти періоду 18-21 століття. Маловідомі або і зовсім невідомі факти подій на Миколаївщині. Аспект цих очерків, він різнообразен. Це об історії бойових кораблів, судів, об історії іноді непростих хитросплетень життя наших з вами земляків, об історії наград, так или иначе, теж зв'язаних з історією нашого міста. Я думаю, що вона буде цікава всім любителям і книги, і історії. Євген Горборов розповідає, працювали протягом 2 років. До книги увійшли 18 нарисів, проте це далеко не весь зібраний матеріал. Ті, які не попали, я думаю, що якщо буде наступна книга, читатель зможе прочесть їх вже в наступній книзі. У збірці є унікальні світлини та документи, переважна більшість раніше не публікувалась. Крім того, наявні ілюстрації рідкісних історично цінних речей, які стали основою для написання деяких нарисів. Оці цінні такі речі є, ілюстрації. Багато що Євген Григорович збирає сам. От він є ще і колекціонером, і купує ці всі речі, розшукує ці всі речі. От і іноді, як він каже, архівний документ дає одне, да, одну інформацію, а річ отака, артефакт такий, він дає, несе свою якусь теж непевне навантаження. Важко оцінити, що більше цінне. Ознайомитись та почитати книгу городяни зможуть у всіх бібліотеках Миколаєва. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.